Друзі, літо продовжується, а це значить, що у нас спекотно, це значить, що нам хочеться з'їсти що-небудь холодненького, смачненького. І я вам покажу іще один холодний суп український. Він називається холодник Повалинський. Його особливість в чому? В тому, що використовується відвар щавлю зеленого. Ми його порізали міленько полосками, залили холодною водою і прокип'ятили десь 5-7 хвилин. Тепер будемо використовувати його для приготування нашого холодника. Значить, що ми використовуємо? Його приємна частина в тому, що нічого варити не треба, за виключенням щавлю. А так ми беремо всі холодні компоненти. Тут у мене десь 3 огірки, половина потерті на тертушку, половина міленько порізані ножем. Так. Огірок. Редиска. Вона ще є і вона недорога, але вона прекрасно смакує в холодному супі. Так. Картопля. Ми заздалегідь її відварили, порізали міленько так. Відварили, охолодили, звісно, тому що навіщо нам гаряча картопля. Пів цибулинки міленько порізаної з цибулі рівчатої. Так. Ковбаса. Краще для таких холодних супів, краще брати ковбасу без сала, типа докторська або молочна. І я вам скажу, що я оцю ковбасу купив, ну, її якість не дуже впливає на якість супу. Я її купив всього за 130 гривень за кілограм. От. Ну, похожа на ковбасу. Я думаю, що не дуже вони відрізняються, дешеві і дорогі. Так, можна вже додавати рідкі компоненти. Ми беремо відвар щавлю і щавлем, звісно, бо він теж додає смаку сюди. Основний компонент рідкого складу – це кефір. Кефір або просто кваша, ну, який завгодно рідкий кисломолочний продукт. Тут приблизно літр кефіру. Вилиємо його весь. Не будемо жити. Я люблю, коли холодні супи, вони такі трохи різкі, щоб щипали за язик. От. І для цього, і для того, щоб наш суп не був густий, ми додамо газированої мінеральної води. Мінеральну воду треба використовувати нейтральну. Тобто, ну, столова вода, яка не має там лужної складової, ні солоної. От. Ну, ви знаєте, я не буду називати виробники. Так, і додаємо сметанки. Десь грам на таку кількість, грам 100-150. Сметана – це наш український продукт. І це смачно і поживно. От. Так. І під кінець ще у нас один додаток. Це зелена цибуля. Зелена цибуля. Ми цибулю рівчату кинули, а це зелена цибуля. От вона теж свого смаку літнього додасть. І під самий кінець скріп. Зелений кріп миленько порізаний. Ось. Наш холодник, він готовий. Черговий холодний суп, який ми готували з вами, називається холодник по-волинськи. І я вам скажу, я люблю в холодних супах, коли вони такі гостренькі. Додаю завжди гірчицю. Нібито на Волині цей холодник гірчицю не додають. Але якщо комусь теж подобається, так як мені. В тарілці можете додати собі гірчички. От. І буде, думаю, буде смачно.
Так, а зараз ми ще одну крапочку поставимо на нашому прекрасному блюді. Дивіться, тепер для подачі ми набираємо холодник. Так. І. Дивіться, і красота, і смакота. Оп. От ми тепер маємо закінчену вже нашу гарну страву. Це холодник по-волинськи. Пригощайте в жару своїх близьких, друзів і насолоджуйтесь смаком цієї нашої прекрасної страви. Смачного!